районы, кварталы, жилые массивы. Я ухожу, ухожу красиво. З квартири на природу перебралися любителі музики Чернігова. Звичайно, у народі квартирник перетворили на справжній фестиваль, який назвали «Природник у руля». Провели його на Галявині під пішохідним мостом. Взяти участь у ньому зголосилося більше 80 виконавців і гуртів, що було несподіванкою для організаторів. Для багатьох це був дебют, тому свій виступ на фестивалі очікували з хвилюванням. Для нас це якби перше виступлення, іменно. Ну, мы к этому готовились, репетировали. Ну, не знаю, мы от этого ожидаем как бы максимум. Чимало з учасників немає постійного місця для виступів, тому участь у фестивалі – важлива подія, що допоможе розкрити і показати публіці свій талант. Склад учасників фестивалю вирізнявся своїм різноманіттям – важкий рок, бардівська пісня, вірші та танцювальні номери. Це неформальні діти, це діти різношорсні, але в них є одна об'єднуюча такий стержень – це саме музика. І саме в цьому полягала ідея цього фестивалю, ми його так і назвали – «Природник у руля», тобто музика рулить. Фестиваль «Природник у руля» настільки всім сподобався, що було прийнято рішення про його продовження і розширення формату.